Акцент дня. У студії Степан Ветвицький. Моє шанування. За свою тисячолітню історію кава обійшла всі країни і континенти. У Києві цей напій уперше з'явився в кінці 17 століття. Цю традицію туди привіз шотландець Патрік Гордон. Зараз існує безліч суперечок про те, наскільки шкідливий цей напій і чи є користь у його вживанні. Деякі вчені вважають, що кава корисна, але багато вчених стверджують, що зловживання кавою може істотно збільшити ризик серцевих захворювань. Отож, як воно впливає на організм, розкаже кардіолог першої категорії Марта Савич. Кофеїн, він впливає на організм таким чином, що він підвищує активність симпатичної нервової системи. В організмі є дві системи, такі вегетативні, це є симпатична і парасимпатична. Симпатична в нормі має бути більш активна в денний час, парасимпатична – в нічний. Симпатична нервова система відповідає за такі речі, як прискорене серцебиття, підвищення тиску, тонізація цілого організму. Найчастіше викидаються такі гормони, як адреналін, норадреналін і їм подібні. І найчастіше організм це використовує тоді її активність, коли є якась загроза. Там побігти, встати. Кофеїн, він просто стимулює цю систему. Тобто він після горнятка такої міцної кави, людина відчуває пролив енергії. Якщо б поміряла пульс, підвищується частота серцевих скорочень, підвищується тиск, і людина робиться більш активна. А можна вживати? Кава? І скільки чашок кави можна вживати на день? То є різне. Так рекомендується до 3. Бажано в першу половину дня. Це при умові, що людина є здорова і не хворіє на гіпертонічну хворобу, немає якихось таких скачків тиску, тобто і особливо це, якщо молодь, то є така дисфункція вегетативної нервової системи, як вегетосудинна дистонія за гіпертензивним типом або з такими симпатоадреналовими кризами. Тобто людина, коли є така більш тривожна і час від часу піднімається тиск, прискорюється серцебиття, є такий неспокій, або також не бажано каву пити в другу половину дня, а особливо на вечір, тому що знову ж таки посилюється безсоння, тому що в нічний час людина має спати. І з часом приводить до чого? До дисфункції нормальної праці вегетативної нервової системи. Іде дисбаланс, симпатична, парасимпатична, вони міняються місцями або не працюють правильно. І починається такий якийсь там дискомфорт в ділянці серця, можливо бути розлади сну, якась така тривожність немотивована. Стоматологи додають, що кава має позитивний і негативний вплив на зуби, про який розкаже стоматолог Анастасія Кінельська. Кава фарбує зуби, тобто вона надає забарвлення коричневого. Тут можна насправді розподілити так і в позитив, і в негатив. Позитив, в принципі, те, що вона фарбує, якщо люди не чистять свої зуби, то вона буде їм зафарбовувати на лід. А негатив – це те, що все-таки навіть якщо люди її чистять зуби, то пігменти, які містяться в каві, будуть в мікропори емалі заходити і колір зуба буде мінятися. І є ще серйозніші проблеми. Якщо людина п'є багато кави, то нервова система є сильно стимульована. І це може свідчити про те, що в людини є проблеми, коли людина себе почуває постійно стомленою, так? Тобто вона відчуває цю потребу випити кави. Так? Може свідчити про те, що є проблеми на рівні ендокринної системи, а саме щитовидна залоза або наднирковій залози. Тобто є якась нестача гормонів і відповідно людина це просто компенсує кавою. І коли вона це компенсує кавою, стимулює сильно свою нервову систему, то стимулюється також і м'язи жувальні. І часто в людей виникає таке явище, як нічного скреготання зубами. Кава, вона впливає на наші нирки і впливає на наш обмін речовин, особливо кальцію. І відповідно зуби, вони є таке навіть в лікарів, можна сказати, приказка, так, що хто останній прийшов, той перший іде. Тобто зуби – це є для організму не життєво важлива функція в порівнянні, наприклад, там, з кістками. І тому, коли багато є в організмі кави, коли людина багато п'є кави і вимиває кальцій з організму, то перш за все будуть страждати зуби. Позитивний ефект від напою спостерігається у тому випадку, коли організм заряджений. При виснаженні нервових і фізичних сил спроби підтримати бадьорість духу за допомогою кави може призвести до психічного зриву. Отож, пити чи не пити каву – істина, як завжди, десь посередині. Бо майже будь-яка речовина може бути і ліками, і отрутою.
У студії був Степан Литвицький. Бажаю всім мудрості, розуміння та Божого благословення у житті.